На переконання лідера партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко, для того, щоб люди не виїжджали з України, ситуацію треба негайно виправляти. Середню зарплатню у $1000 Тимошенко обіцяє українцям вже за 5 років після президентських виборів. За її словами, саме такі сьогодні середні зарплати у Польщі. Я хочу зробити так, щоб за 5 наступних років, з моменту виборів нового президента, середня заробітна плата України поступово кожен рік доганяла якусь країну, яка біля нас знаходиться і має трошки вищі доходи. І щоб через 5 років ми мали хоча б таку середню заробітну плату, як в Польщі сьогодні. Лідер «Батьківщини» запевнила, що нова влада готова забезпечити зростання заробітної плати в Україні та ініціює запровадження нової пенсійної системи. Також політик зазначила, що керівники у різних галузях уже відчувають кадровий голод у зв'язку з відтоком робочої сили за кордон. Якщо не виправити ситуацію, працювати в Україні буде нема кому. Антон Сушкін, агентство телевідення «Новості».